На годинниках 7 говоримо про головні події цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двоє українських військових були поранені минулої доби на сході. Бойовики понад два десятки разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. З потужних мінометів ворог обстрілював околиці Кримського, Новотошківського та Лебединського, а з гранатометів та стрілецької зброї – Опитне, Мар'їнку, Піски і Троїцьке. Наші захисники тримають активну оборону. Напередодні представники місії ОБСЄ навідалися до південного селища, яке нещодавно звільнили наші військові. Для бойовиків цей візит став сигналом для припинення вогню, а для мирних жителів – можливістю спокійно виїхати або запастися харчами. Родина Олександра виїжджає з рідного селища після того, як у дім влучило кілька куль та запалювальний снаряд. Ось кусок вибили. І вона встряла. І вона звідси торчала. Це її місце було. Селище Південне звільнили у першій половині травня. Досі за нього точаться бої. Окупанти дали зелений коридор, щоб мирні жителі змогли виїхати із селища. Було сильний обстріл, і ми виїхали. Два дні нам дають на, от це, як сказати, на переїзд. Ці люди житимуть у підконтрольному Україні Торецьку. З будинку поруч вивозять 78-річну жінку Клавдію. Ми якось друг другу підтримували, жили спокійно. Не можу діти більше говорити. Бойовики постійно намагаються вибити армійців. Окуповану Горлівку після звільнення Південного наші взяли у напівкільце. Тому ворог у паніці стріляє по житлових будинках. Ежедневно почти дом горить. Читайте за 10 днів 11 будинків. Це виходить кожен день по будинку. Спалили? Да. У Південне прибули представники місії ОБСЄ. Доки вони спілкуються з місцевими, ворог веде провокаційний вогонь з кулемета. Ми чітко розуміли, що ті, хто стріляв, не хотіли, щоб ми пройшли далі, щоб ми бачили всі ті факти. Тому що вони знають, якщо ми почуємо чи побачимо, то про це повідомимо. Ми не змогли зафіксувати, хто саме відкривав вогонь. Це були попереджувальні постріли. У селищі лишається жити більше десятка людей. Військові завезли у селище воду та харчі, встановлять і електрогенератор. Тиша та зелений коридор у Південному перервалися по обіді. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Анатолій Воробей. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області. США надасть черговий транш допомоги українським військовим. Про це заявив голова Пентагону Джеймс Меттіс під час зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО. За його словами, оборонна реформа в Україні нерозривно пов'язана з безпекою країн-членів Альянсу. І тому США продовжить допомагати українській армії. Свою підтримку пообіцяла і Канада. Міністр національної оборони країни Харджит Сінг Саджан наголосив, що офіційно Отава збільшить розмір фінансової допомоги. НАТО рішуче засуджує російську агресію та повністю підтримує територіальну цілісність України. Про це заявив генсек Альянсу Енс Столтенберг під час зустрічі з міністром оборони України Степаном Полтораком. Голова українського оборонного відомства проінформував колегу про ситуацію на Донбасі та останні докази участі Росії у конфлікті. Запевнив, що Україна посилить участь в операціях НАТО і готова продовжувати практику спільних військових навчань. Столтенберг наголосив, що НАТО наполягає на необхідності виконання мінських домовленостей. Європарламент обговорить справу українського політв'язня Олега Сенцова 14 червня – у перший день чемпіонату світу з футболу в Росії. Про це у Твіттері повідомив брюссельський кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвик. Обговорення відбудеться в рамках дебатів щодо прав людини в Росії, після чого європарламентарі ухвалять відповідну резолюцію. Нагадаю, український режисер голодує з 14 травня, вимагаючи звільнити всіх українців, яких утримують у російських тюрмах. Зустріч Великої Сімки в канадському Квебеці почалася з масштабних протестів. Чому борються люди і про що говоритимуть перші особи світу, розпитаємо у Дмитра Анопченка. Він зараз на прямому зв'язку із прес-центру саміту. Дмитре, вітаю. Отже, яка зараз ситуація там?
Ну, якщо говорити про ситуацію на цю хвилину, то дійсно все вже заспокоїлося, з пристрасті вже вщухли. А буквально кілька годин тому, якщо дивишся на те, що відбувається, ну, ви зараз побачите цю картинку на екрані, я її бачив власними очима, що можна подумати. Коли бачиш, як спецпризначенці вишуковуються, коли бачиш, як спецназ вдягає протигази, вдягає амуніцію, як гавкають собаки, як вони по рації утримують команду оточити міжнародний прес-центр, де ми зараз перебуваємо, і кажуть, що можливі провокації. Всі тут боялися провокацій з боку антиглобалістів, навіть між собою переговорювалися, боялися, що буде застосований коктейль Молотова. Але давайте говорити, це навіть не Сполучені Штати, це Канада. Тут люди набагато більш мирні, тому дійсно десь близько 500 людей вийшли на вулиці. Вони вважають, що глобалізація – це погано, що це не дає маленьким країнам розвиватися, йти своїм шляхом, що через глобалізацію бідніші стають ще біднішими, а багаті – ще багатшими. Але по великому рахунку все тут було гучно, але дуже мирно. Ось дивіться. Ну, якщо говорити про те, що далі тут відбуватиметься, то дійсно буде гаряче. Гаряче не тільки на вулицях, але і в залі засідань. Тому що це, по великому рахунку, перший саміт Великої Сімки, коли його учасники ще до початку говорили про те, що саміт буде дуже складним для них, що переговори проходитимуть дуже складно. Про це сказав і Трюдо, господар саміту, говорила про це Ангела Меркель. І всім зрозуміло, чому. Всі кажуть, що вони дуже ображені на Трампа через ті нові мита, які він запроваджує проти європейських країн, проти канадійців. Ну і, зокрема, проти його партнерів, тих країн, які дуже давно і міцно підтримують Америку. Про це буде розмова, навіть незважаючи на офіційний порядок денний. Говоритимуть про відносини з Америкою дуже багато. І канадійці цього року зробили дуже мудро, я вам скажу. Вони розвели саміт. З одного боку є Квебек, де зараз перебуває преса, де зараз перебуваємо ми. З іншого боку є маленьке містечко Шарлі-Руа, приморське містечко, прибережне. Там в готелі і житимуть перші особи і говоритимуть без зайвих очей. І ось подивіться, якщо можливість є, ви побачите зараз ці кадри. Ми були в цьому містечку зараз. Воно дійсно перегороджено величезним залізним парканом. Там надзвичайні заходи безпеки. Люди там розділені навпіл. І ті, хто опинилися в зоні учеплення, вони просто не зможуть вийти зі своїх будинків. Вони мають весь саміт або виїхати з міста, або перечекати. Але по великому рахунку саме там, а не в Квебеці, подалі від очей і говоритимуть, і сперечатимуться сильні світу цього. Чи піде Трамп на поступ? Як це все буде, ми побачимо, ми слідкуємо за цим тут, в Канаді. Студія. Дякую, Дмитре. Спокійного і плідного тобі дня. Це був мій колега Дмитро Онопченко із канадського Квебеку, де розпочався саміт країн G7. Верховна Рада напередодні схвалила створення антикорупційного суду. Президентський законопроект підтримали 315 нардепів. А каменем спотикання став пункт про Раду міжнародних експертів, яка таки отримала право вето на призначення суддів. Для цього необхідно щонайменше 3 голоси, а зняти кандидата з конкурсу можуть 12 голосами спільної комісії. National Geographic випустила серію футболок із пластику, знайденого у водоймах національних парків. У компанії, кажуть, зібрали понад 70 тонн пляшок, які пустили на переробку. У такий спосіб привертають увагу до проблем довкілля. З кожної проданої футболки $1 піде у фонд національних парків. У Китаї поліцейський на спині переніс через дорогу дідуся. Відео зафіксували камери спостереження. Старий на двох палицях намагався перетнути дорогу із 6 смуг. Рухався пішохідним переходом, але дуже повільно. Тож поліцейський посадив дідуся собі на спину та поніс через дорогу. Більше новин готуємо для вас уже на 8-му. Тоді побачимося.